Не знаєш шкіру до людей. Ми знаємо, що то страх, тривога. Не зрадимо віру свого Бога. То згиньте всі! Ні, ми будемо жити і будемо Господа хвалити. Ось меч його у нашій владі. Кінець настав всій злобі, зраді. Щоб були ми завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наш народ в цьому році, сідаючи до Святої Вечері, не має миру у своїй душі, не має того душевного спокою, який би хотілося мати. Тому що у когось чоловік, у когось син, у когось внук, а когось вже і немає в живих, а багатьох думки там з вами. Церква завжди була, є і буде зі своїм народом. І кожної служби колінопреклонно ми молимося за мир в нашій державі. Отець Олег, благочинний міста Чернівці, так само такі невеликі грошові премії хочу вам дати від людей, які у часі цих свят збирали на ваші потреби. За Україну, за її волю.